Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 12 березня 1922 року народився Джек Керуак – американський поет, письменник, один із засновників та яскравих представників руху бітників у літературі. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян. На Тернопільщині 12 березня буде малохмарно. Вночі температура повітря триматиметься на рівні від 0 до 5 градусів морозу, в день – від 8 до 13 тепла. В Тернополі 12 березня буде малохмарно, вночі температура повітря буде від 1 до 3 градусів морозу, а вдень значно тепліше – 8-10 тепла. Переглянути тернопільську погоду ви можете на нашому сайті tv4.t.ua. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста на TV4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.